що так звана раптова перевірка військ закінчена. СБУ затримала танкіста російських окупантів. Мешканець Лимана на Донеччині працював у службі забезпечення танкового батальйону бойовиків ДНР в окупованому Мічурине. Оперативники СБУ схопили найманця в зоні бойових дій, коли той хотів таємно відвідати родичів на вільній частині України. Бойовик активно співпрацює зі слідством, кажуть в СБУ, і дає важливі свідчення щодо російської агресії. В первой славянской бригаде присутствуют граждане, кадровые военные Российской Федерации, и занимают там руководящие должности. Кого-то конкретно знаете? Знаю конкретно Странника. Странник такой есть там. Это кто? Командир батальйона. А на Житомирщині затримано агента російського ФСБ. За даними СБУ, чоловік на замовлення кураторів знімав військові об'єкти, збирав дані про керівництво підрозділів та встановлював місце проживання бійців. Агент підготував схеми військових частин та передавав інформацію до ФСБ. Затриманий визнав співпрацю з ворожими спецслужбами і зараз надає свідчення. Його підозрюють у державній зраді.